Як формується творчий спадок для наступних поколінь? Ми повернулися. Програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Сьогодні говоримо про здобутки і про рахунки Революції Гідності. Нагадую, гості в студії. Художник, людина, яка кілька місяців постійно була на Майдані. Усіх мешканців, скажімо так, Майдану радувала своїми іконами, картинами, підтримував дух. І надзвичайний повноважний посол України, громадський діяч-письменник Василь Базів, який на днях презентував книгу своїх роздумів, своїх емоцій, які висловив у назві «Армагеддон Майдану». Щойно ми трішки про вашу творчість говорили. Зараз хочемо повернутися в час революції, точніше, в час сьогодення. Які наслідки є для України? Так, те, що піднявся дух громадськості про те, що ми відчули щось таке вище, це зрозуміло. Практичні речі, користі, скільки Україна відтримала від такого повстання? Ми завершили, пане Лев, з вами розмову. Ви зараз розпочинайте ваші роздуми з цього приводу. Ну, бачите, для мене Майдан не скінчився, бо ми всі бачимо з майданівцями. І знаєте, я кажу, що, на жаль, мені 60 років, і з калашником я не дружу, так? Але хлопці, з якими були на Майдані, зараз є на Сході. І коли я бачу в Фейсбуці, що вони там, ну, я їм заздрю. Так, ну, але що я можу зробити? У мене є таке творче об'єднання «Кактус», так? І ми зараз готуємо виставку, так? Продаж картин, ікон на підтримку Майдану. Ну, хто буде мати бажання, може купити ті роботи, бо там є дуже конкретна ціль. Тобто для вас Майдан ще не закінчився? Ні, це ще довгострокова перспектива, він триває, так? Так, тому що майданівці, то є побратими. Все-таки, які головні здобутки Революції Гідності? Знаєте, чесно скажу, я не думав, що так об'єднається Україна. Я не знав. Я не знав, що буде незалежність, про яку я мріяв. Мені треба було в житті тільки синьо-жовтий прапор. Так? А коли буде синьо-жовтий прапор, все починається зло з мене. Добро і зло з мене починається. І тоді, якщо щось не так, то я винен. І тепер далі ми так зібралися, енні люди. Всі були на Майдані, майже всі ті, що зараз в творчому об'єднані. Вони були, скажімо так, може я був більше бородатий, потлатий, мене більше бачили, але вони були там, і вони теж робили роботу ту, вони були з собою, і вони жили Майданом, і, скажімо так, і хтось малював, хтось варив їсти, хтось воду носив, так, і то тихі революціонери, ті, які я надзвичайно далі люблю, були там, включаючи священників, ясно. І це, і от така ситуація. Ми зараз готуємо виставку, і хочемо продавати ікони, картини, для того, щоб підтримати армію. Ну, єдине, що я, так скажімо, що ми, так, бо в мене є просто ще рок-група, в якій я граю, і я тішу, що мене молоді люди. Творчі всіх напрямків. Ні, ну що таке вірші писати? Ти пишеш, вже прозу почав писати, так? А книжки в мене наукові книжки більше виходять по історії українського мистецтва, так? Вже не одна вийшла і багато статей. І зараз ми з рок-групою, яка називається «Чорна дебра», ну, хтось має бажання подивитися в Ютубі, це мій син там написав музику і слова, я там на бас-гітарі граю, а він… Також революційні мотиви. Власне, зробили одну, ми, крім того, просто різну музику пишемо, але в нас є пісня, яка присвячена Майдану, і, власне, з тим роликом група «Чорна дебра», і в Ютубі можна подивитися, і ми далі пишемо альбом. Ну, я вже доходжу до пісні про Майдан, сам слова написав, сам музику. Ну, ми зараз будемо на студії записувати її, так? Ну, таке, ну, і от взяти, намалювати, знаєте, ну, це може то так негарно казати, але 18 лютого, ну, я чудом там лишився живий, так? Я чомусь прокляв тих, хто не був на Майдані. Ну, я не міг проклинати, я то навіть в Фейсбуці написав, багато людей на мене образилися. І ви знаєте, я от потім якісь виставки відразу почали робити Небесні Сотні виставки, почали то робити, і то якась така була дешева спекуляція, що я не міг то витримати. Я кажу, давайте поставимо краще пам'ятники і зробимо виставки при, ну, то боягузами, я інакше написав, я написав пам'ятник Стикуну, знаєте, отак. І в мене були причини не бути на Майдані, має бути підписи, має бути пам'ятники, стояти в кожному місті. Це у вас така категорична позиція. Дуже, ну послухайте, ну я живий, лишився, при мені вбиті, при мені там, ну мене єдине, що газом страшно спалили, мені легені, суцільні дири були. Я не хотів відступати, коли ми билися, я кидав каміння, все, тут нас відтіснили, нам вдарили в тил. І то, знаєте, одні кричать, давай вперед, хтось відступає, знаєте, це була така. Мене збили з ніг, там, ну, на мене навелися, я не знаю, чи мене нічого не задушили, чи я там, ну я не знаю. І все одно ми відступили, сів на метро,
проїхав зупинку і знову назад на Майдан. Неясно, всі мене вже розшукували, вже у Фейсбуці було, що я вбитий, якесь тіло сивотко в крові. Ну то б не був я, бо телефон загубив, бо там була каша. Ну живий лишився і потім так тішився з людьми, які також живі лишилися, ми потім зустрічалися. То у вас категоричне ставлення до тих, хто не були. Пане Василь, мені цікаво, от ваша позиція. Не кожен хотів, не кожен міг, але й не кожен справді хотів бути там. Ну, не кожен вважав традиційно. Яка ваша ставлення? Я би не був таким категоричним, як пан Левко. Колись, по-моєму, ваш тезка Левко Лук'яненко сказав, що не кожна людина здатна піти проти імперії і знати, що за це отримує смертний вирок, сидіти в камері в одиночці і чекати розстрілу виконання цього вироку. Не кожна людина здатна. Це, як знаєте, як важкі атлетиці. Якщо мені зараз на моє тіло поставлять таке навантаження, щоб я підняв 200 кіля над собою, то я не підніму. Це не підйомна вага для тіла. Так само є непідйомні речі для духу людського. Але на Майдані зібралися люди дуже сильні духом. Знаєте, лежить він вдома на канапі, дивиться телевізор, йде там той Майдан. Він дає поради, так? Дає поради. Ну що зробиш? Такий чоловік. У мене та вся проблема не так в мене. Я сім'ї репресованих, так? І собаки гавкають, облавники йдуть з дому, так? І найгірші слова були комуніст і москаль. Ну тут не я винен, так? І потім багато мені казали людей, та не так все просто. Я кажу, та все просто. Знаєте, ну сім'я репресованих, знаєте, такі є, не можна до влади давати, знаєте? Ну, а от тут я зараз у Львові знаходжуся, зовсім поруч, я тут йшов сюди, приміщення обласної ради. Я згадав 90-й рік, коли була наша перша шеренга, коли ми тут усунули влади компартії, три області у РСР. Ми теж не знали, чим закінчити. До речі, я тоді був вдвічі, так мовити, молодший, ну я тоді цього чекав. Знаєте, був Радянський Союз, було КПСС, КГБ. Це набагато могутніше, ніж зараз Путін. Але така була жага свободи і своєї держави, що розуміли, що так, можна життя віддати. Це, але тим не менше йшли ми тоді. І, ну і знову ж таки, це кристалізувалася певна когорта людей, це не всі. І ще одну річ, я продовження скажу те, що Левко висловився. От я їхав до вас і купив собі в пам'ять про цю поїздку до Львова з Києва оцю сорочку вишиту, яку я тут надів прямо біля тої пані продавщиці і до вас прийшов. А вона каже, слухайте, та зараз тих сорочок я продаю сотнями кожен день. І це не машина, це ручна робота. І каже, просто бум, купують сорочки, особливо гості Львова, рускоязичні. От вам ознака патріотизму. Таке піднесення, ну, банальну фразу я скажу, національної самосвідомості, яка відбулася на Майдані і після, це би ідеологи працювали десятиліттями і не досягли б цієї висоти національної самоусвідомлення. І раз, національне усвідомлення – це важливий здобуток революції. В таких більш практичних речах користь для нашої країни на майбутнє. Ну, знаєте, як то така у нас тут на Галичині гарна пісня. Я забув, як вона там, але там такі слова є. Юж ми так не буде, як ми було перше. Ту пісню повинні співати зараз всі чиновники, починаючи від президента і закінчуючи головою сільської ради. Юж ми так не буде. Абсолютно іншою стала країна і інший став народ, включно з тими, що лежать на канапі. Значить, на Донбасі притихне, я оптимістично на це дивлюся, і повернуться звідти хлопці озброєні. І майданівці ті, які не на фронті, такі як Левко, які з калашом не дружать. І нехай собі хоч таке подумає будь-який казнократ, що він може себе так вести, як він жив до того. До Майдану. Мені навіть страшно собі уявити, що з ними буде, з цими казнокрадами, які не усвідомили, що зараз вони живуть зовсім в іншій країні. Планка моральна в суспільстві
піднята на нечувану висоту. Ми дуже близько підійшли до шансу створити справедливе суспільство. Прорив зробив Майдан колосальний. І нікому не вдасться зробити тут відкат. Зараз я так відчуваю, скликати новий Майдан – це на день роботи. І буде мільйон знову там. Якщо будуть такі пане імпульси, Леве, які ваші розпілки? Думки, чи справді є небезпека для влади, яку ми зараз маємо в новому Майдані? Влада – то я. Знаєте, король казав Людовік 15-й, держава – це я. І я якось, мені завжди було дуже байдуже, владу творимо ми. Не в нас влада, так? Якщо ми погані, погана влада. Якщо ми класні, буде класна влада, так? І я десь так до того питання дуже спокійний, бо вже почалося, так? То, що ми переможемо, та сумніву нема, навіть нема сумніву. Ну, ясно, що шкода, бо я кажу, телевізору я не маю, а в інтернеті щораз читати про наших хлопців вбитих, це просто, ну, може, навіть якби ще не був такий сивий, то я би вже зовсім посивів, ще більше посивів. Вже мені казали, сміялися з мене, ти скоро почнеш лисіти від того, як ти переживаєш, так? Так, ну, вже так сталося, що ми всім сказали, що ми є держава, так? І, знаєте, я вже навіть по Фейсбуці просив людей, не кидайте мені, що нам Європа має допомагати. Я в себе сам маю замітати в хаті. Мені не треба в бардаку жити, щоб мені хтось приходив і прибирав. Так ні, мені байдуже. Я об'їхав Європу. Був в різних Данії, там, не знаєте, там, в Німеччині, всюди, в Польщі. Я об'їхав. Мені не треба, щоб мені хтось допомагав. І не звертати тих Меркель, там, фотожаби, там. Так. То, що Росія нас ненавидить, це я вже знав 30 років назад, бо я об'їхав Росію, так? Та ненависть, та страшна ненависть, так? Так, ми кажемо, що не всі росіяни погані. Мені байдуже, це теж байдуже. Ми є держава, ми маємо навести порядок, і ми це зробимо. І це вже нема, тому що сталося сьогодні, і колись дуже давно, коли стала незалежна Україна, я кажу, Боже, ми найкраща в світі держава, яка здобула незалежність без крові. Згадайте Баку, згадайте Вірменію, згадайте Прибалтику, і далі, Грузію згадайте. Так, ми, у нас то не було, ну, у нас це сталося. І тоді на крові незалежність. Це вже... єдина з тих, як називали, союзних республік, яке вийшло із Радянського Союзу, була Україна без крові. Загалом то так здається, що в наше мирно. Але я знаю вже, як політолог, мільйон людей загинуло у 90-х, 89-й починаючи, і далі в процесі розвалу Радянського Союзу. І жодної краплі крові в Україні. Так. І, ну, по-перше, кровопролиття, бо знаєте, я так хотів назвати свій роман спочатку «Ангели і демони», але вже є Дена Брауна ця назва. Але справді тут «Ангели і демони», і коли говорити про демони, я тут маю такі антигерої, то є м'ясники із ГРУ, які були перевдягнуті в беркутівців, і це були кілери московські професійні. Я не вірю, що хлопчина, снайпер, який служить в Беркуті, що Беркут – це міліція, що він би з таким задоволенням відстрілював своїх же українців. Я переконаний, що це робили московські кілери зі спецслужб, спецназ московський переодягнутий. Я зображаю таких, які зрівняли перед тим, з лиця землі стерли з дітьми, із дідусями, з бабусями, мирне населення, яке завгодно. Чечню, Грозний, Сталінград відпочиває, і те все, що ми говоримо про ту війну, ще Другу світову, то, що робили москалі в Чечні і на Кавказі. Ці м'ясники приїхали сюди, і вони були на Майдані. Тепер ми вже знаємо, що Янукович, агент КГБ, що він здав Україну, що вся ця імітація з цими асоціаціями, що це тут абсолютно нічого не мало спільного з реальними намірами, і Україною вже керував Путін, і війна України Росії проти України розпочалася з Майдану. Вони вже там, тоді, москалі цим орудували. Ще в грудні ми з моїм товаришем Володією, Володимиром Івановичем Кметиком, написали такий текст і хотіли його довести до західних дипломатів, до наших дипломатів. Смисл був такий, це грудень, це ще була Олімпіада, ще йшла Сочинська, ще ніхто не знав, що буде Крим, що буде зараз війна. І головний смисл цього тексту
був такий, що розпочинається аншлюз України. Як в 38-му році аншлюз Австрії Гітлером. Дежавю, ремейк, аналогія. І коли показали цей текст, то нас не зрозуміли. Мені сказали, що тут мене занесло як письменника, як дипломат я втратив почуття реальності. Це аншлюз, це абсолютна аналогія 38-го року і повторення європейської історії, як нас вчили колись на новому витку. І цей Путін – це реінкарнація Гітлера, найбільш демонічна постать, людина жерська, яка була в європейській історії, Гітлер останній. Після Гітлера, от була пауза, тепер Путін. Це абсолютна потвора. Це виклик всьому людству. Гіперболізовано, але... Це сатана, це антихрист. І ми саме так повинні розуміти те, що відбувається. На нас напав агресор. Якщо люди, які виховані на книжках, жили в попередній державі. Це, ви знаєте, що було після 22 червня 1941 року. Йде війна. Ми перебуваємо там, де Радянський Союз перебував там в 42-му чи 43-му році. Ніякі не сепаратисти, терористи і все інше. Це московські спецрозділи, військові, разом з криміналітетом, який підгодовує Янукович від Ізопаркана. Всі вони воюють проти України. І ми повинні так саме це трактувати і сприймати і воювати, захищаючи свою державу, як на будь-якій війні, по повній програмі. Я чув заяву від прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху, який казав, що в нас нема мети знищувати мирне населення. Але коли ми будемо боротися із терористами, а там опиниться мирне населення, то це не наша вина. І коли йде війна, а якась бабка опинилася в окопі, то це не значить, що війну треба зупиняти. І треба до цього підходити дуже серйозно. Хоча, з другого боку, я переконаний, що місцеве це населення в Донбасі аж тепер зрозуміло. Починає, точніше, розуміти, що таке Росія, Москва, Путін. Зрештою, це воюють, знаєте, московські росіяни проти наших росіян. Тільки що наші хлопці йдуть туди і гинуть, оце прикро. Пане Василь, а як вийти ситуацію, коли наша армія на 21-му, якщо не помиляюсь, світі місці, а Росія на 2-му? Війни, яку ще тактику ми можемо вибрати? По-перше, перше 21-ше місце – це не так вже зле серед 200 країн світу. По-друге, я не вірю, що російська армія на 2-му місці. Це, знову ж таки, міф. Ми чомусь от в телевізорі розказуємо, що це дуже сильна держава, що це така супер-павер. От порівнюють, що нам бути з Америкою чи з Росією. А ви знаєте, що Росія – це 4% потенціалу Америки. Це є величезна Нігерія. Тільки там пустеля в Африці, а це снігами вкрита сибірськими. Це третьорядна держава, яка тільки пнеться десь бути на Олімпі світової політики. Росія є дуже слабка держава. Вона сильна тільки своїм диявольством. От в чому її сила. Отже, Україні потрібно що? Політична воля, чіткий, що потрібно Україні, щоб здолати цю нам демону? Треба найперше, абсолютно бути впевненим і переконаним, що ми цю війну виграємо. В них нема шансів, жодних. Я вам наведу ще одну аналогію. Я завжди, коли щось не зрозуміло... Так, але вже дуже маємо мало часу, ще є два питання. Дивіться, Сталін воював з Гітлером скільки? 4 роки. 41-й, 44-й, 45-й. 4 роки воював, виграв війну. Значить, а з нашою партизанською армією, просто партизанською, це селянська, така майже як зараз українська армія, він воював 12 років. І практично нема такого історичного факту, що він ту війну виграв. Тому виграти війну в українців неможливо.
І це порівняння на користь сучасної генерації, бо тоді ми не мали держави, була партизанщина, ми не мали. Тепер при всьому, при тому, при тих бронежилетах, про які то роздуто теж до неможливого, що там в тапочках без бронежилетів є проблеми, але є держава, є армія. Є якесь професійне військове ядро, просто потрібна могутня політична воля, яка би йшла. Буде там політична воля. Яка йшла без звернення. Я сподіваюся, новообраний пане президент. Пане Леве, ви як думаєте, новообраний президент виправдає довіри людей, які покладають? Бачите, треба було бути камікадзе, щоб йти на вибори любому президенту, самого кращого чи самого гіршому. Наперед можна було вирахувати, що буде дуже багато бруду на нього. Так. Знаєте, я голосував дійсно за того президента, і в сенсі ясно, що ніколи за Януковича, там коли за Ющенка, як ми всі, так, ну і не любив ніколи Юлю. Це таке. Але ви знаєте, я думаю, що йому дуже трудно. І я би зараз ще не був категоричний, щоб я його критикував. Я не знаю, коли це в мене настане час, бо всі там, а треба було того, треба було Яруша, ще щось. Так, ми любимо Яруша як бійця Майдану і так далі. Він зараз є, воює на Сході, це прекрасно. Тобто ви даєте ще час, ви даєте ще можливість. Так. Я не поїду ще зараз на Майдан, якщо хтось буде проти Порошенка, і не поїду. Гаразд. Творчість ви зараз своєю займаєтесь, ви малюєте ікони. Весь час ранку. Зараз я готую виставку, я сьогодні до вас приїхав, ну, бо там треба. Це тобто ви весь в процесі. Весь там, і вчора, і позавчора, і в нас так на телефонному зв'язку люди. Все дуже мало. Мало часу залишається. Пане Василю, мені цікаво, ви цю книгу вже презентували для громадськості, над чимось новим працюєте, чи знову ж таки цікаво, чи є пауза певні творчі, як це вас буде? Багато дітей, які попросяться на світ. Тобто вже щось крутиться в голові? Я мусив написати, бо це Майдан, він тут відмінив всі попередні плани, але я на середині іншої книжки, яку я умовно назвав «Могила для тушки», про наш політичний клас, про тих покручів політичних. Тобто, як не крути, все переплітається. Я думаю, що зараз сяду і докінчу ту книжку, і вона ще через 2-3 місяці. Гаразд, дякую гостям студії. Владу творимо ми, як сказали ви, пане Лев, і не дозволять, і ваша думка цікава була, що наші хлопці, які вже там, контролюватимуть владу і не дозволять схибити. Будемо сподіватися, що так буде, що ми не схибимо, що Україна на правильному шляху. Вам дякую за розмову, глядачам дякую за увагу, до зустрічі.